Миколаєвець Андрій Неруда разом з сином Мирославом вперше потрапили до музею ракетних військ. Андрій розповідає, дитина цікавиться військовою історією та технікою. Рік мріяв побачити справжні ракети, тому в рамках прес-туру вони приїхали до Первомайську. Найбільше сподобалася мені величезна ракета та під землею. Навіть для мене, як для дорослого, який вже бачив дуже багато зброї, багато всього, я скажу чесно, що дуже вражаюче. І взагалі, якщо подивитись, скільки тут зібрано, то я думаю, що це дуже красиве туристичне місце. Інформаційний тур «Мандруй Україною, мандруй Миколаївщиною» входить до програми розвитку туризму Миколаївської області. Реалізує її управління молоді та спорту. Мета – популяризація туристичних об'єктів Миколаївської області. Це вже друга подорож туристичними об'єктами Миколаївщини. Цього разу маршрут складе з трьох локацій – Миколаївський аеропорт, що розташований у Новодеському районі, музей ракетних військ та село Мегія, що на Первомайщині. У цей тур запросили журналістів Миколаєва. Загалом 30 чоловік. Фінансується програма з обласного бюджету, розповідає начальник управління молоді та спорту Віктор Гінкул. Сьогодні туристична галузь повинна більше розвиватися і повинна більше бути інформація для наших туристів, не лише для мешканців Миколаївщини, а для мешканців України. Тому ми хочемо якомога більше розказати про свої об'єкти туристичні, для того, щоб більше було у нас туристів. Ракети і ракетні двигуни, техніка та засоби, які використовувалися при обслуговуванні ракетних комплексів, системи космічного зв'язку, озброєння, починаючи з періоду Другої світової війни тощо. Все це експонати музею ракетних військ стратегічного призначення, що у Первомайську. Сьогодні таких пам'яток в музеї нараховується близько 24 тисяч. Екскурсії проводять колишні офіцери. Майор запасу Едуард Сабітов курсантом тут стажувався, служив, після закінчення залишився працювати інженером-екскурсоводом. Розповідає про найбільший експонат музею – міжконтинентальну балістичну ракету «Сатана». За його словами, на момент створення цієї ракети аналогів її у світі не було. Був розроблений на Южмаші в Дніпропетровській комплекс «Воєвода» з ракети, от є написано, СС-18 і РС-20В. Значить, це міжконтинентальна балістична ракета з дальністю 15 тысяч километров за 30 минут. Ракета имеет вес 211,5 тонн. Длина 34 метра, 3 метра в диаметре. Из-за огромного вида и специфической окраски ей была присвоена натовская номенклатура «Сатан», что означает «дьявол». Одним із головних експонатів музею є бойова стартова позиція. Тут у первісному вигляді збережені шахтно-пускова установка глибиною 35 метрів і командний пункт з усіма приладами, обладнаннями і допоміжними механізмами ракетного комплексу. Ключ вставляється в місце ключа, да? Угу. І кнопочка, ніяка вона не красна. От нажимається сіренька кнопочка, розбіжність між нажатием двох номерів не повинна перевищати 2 секунд, тому що система заблокується, пуск провести буде невозможно. При пуску сработає сигналізація, заграється дежурний режим, видно, що це бойовий режим, красно заграється. Всі ракети пішли із шахти. За туристичною привабливістю Миколаївщину можна розділити на кілька сегментів – унікальні ландшафти, історичний спадок та індустріальний туризм, розповідає кандидат історичних наук та заступник директора Миколаївського обласного краєзнавчого музею Валерій Чернявський. Проблемою чоловік називає відсутність інфраструктури на маршрутах. Інфраструктури туризму у нас в українській мові нема, на мій погляд, оскільки. Давайте візьмемо приклад Ольвії. Ольвія – це унікальний пам'яток. Пам'ятка всеукраїнського масштабу. Більше ніде в Україні нема такому стані збереженості пам'ятки античної цивілізації. Але технічно ми не можемо доїхати до Ольвії і фактично її використання як важливого туристичного ресурсу неможливо без нормальних дорожніх комунікацій, хоча б на відрізці Миколаїв-Парутіна.
В рамках другого інформаційного туру «Мандруй Україною, мандруй Миколаївщиною» було розроблено туристичний маршрут до Миколаївського аеропорту та села Мегії. Про ці туристичні об'єкти ми розкажемо у наступних матеріалах. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаївщина.